16 листопада – Міжнародний день толерантності, що урочисто був проголошений ще в 1995 році на 28-й Генеральній конференції ЮНЕСКО. Толерантність – це повага, права бути людиною такою, яка вона є. Тобто це вміння зрозуміти, що люди всі різні, і кожна людина має право бути такою, якою вона є. Від латинської толерантність – це є терпіння. Терпіння до іншого світогляду, терпіння до думок, до намірів, до бажань кожної людини окремо. Це є терпіння до звичаїв і традицій інших людей, до права жити так, як люди хочуть, як вони розуміють і як їм комфортно. Бути толерантними та терпимими один до одного надзвичайно важливо, розповідає психолог. Для того, щоб наше життя було гармонійне, нам треба навчитися і виховати в собі рису толерантності. Тобто, щоб не витрачати сили на сварки, на конфлікти, на побутові війни. От саме толерантність, вміння зрозуміти, вміння прийняти, вміння полюбити іншу людину такою, якою вона є, це є обов'язок кожного члена суспільства, кожної людини, кожної дитини. Насамперед, необхідно розуміти просту істину. Люди різні, не гірші і не кращі, просто різні. Треба поважати кожну особистість за її погляди, наміри і бажання реалізувати себе в житті так, як вони цього хочуть, а не так, як розуміємо, бачимо ми. Треба навчитись бути собою, займатися своєю улюбленою справою, не сприймати нав'язування оточуючих, навіть батьків, вчителів. Треба йти своїм шляхом, будувати свій шлях і розуміти, оце мені принесе задоволення, і я буду щасливою людиною. Для того, щоб людство успішно розвивалося, нам всім потрібно вміти знаходити між собою спільну мову. Толерантна людина – це та, яка сприймає, розуміє і хоче спілкуватися з різними людьми. Кожна людина цікава. І чим різностороннішше наше оточення, тим краще наповнюємось ми. Ми стаємо всебічно розвиненими, ми стаємо гармонійними, ми стаємо щасливими. І я бажаю кожному з нас навчитись співіснувати в суспільстві так, щоб толерантність була першою рисою, яку ми проявимо і хочемо, відповідно, щоб віддача була і від оточуючих. Краяни кожен по-своєму розуміють значення толерантності, однак всі переконані, що ця риса мусить бути невід'ємним елементом нашого життя. Бути толерантним, допомагати людям, коли вони це потребують, допомагати старшим. Бути толерантними, тому що наш світ дуже злий все одно і без толерантності. Люди дуже злі, люди дуже зависливі, люди дуже такі от... Кожен думає сам про себе і, як то кажуть, моя хата з краю, я нікого не знаю. І допомагати людям це в нашому світі, це такий великий подвиг, що прям... Тому і важливо бути толерантними, щоб люди не забували, що ми все ж люди, а не тварини і повинні якось друг другу допомагати.